Коли я викликала швидку, приїхали лікарі, вони не знали, що це таке, це було досить жахливо. А в тому місці, де моя дитина попеклася, то там гуляє досить багато і людей, і дітей, і там відпочивають. І цей борщовик, він є повсюди. І тому я придумала, що треба написати петицію, щоб застерегти людей. Тому що чим більше спілкуючись і розповідаючи людям про те, що є така рослина, вони знають, вони розказують, да, ми пеклися, да, таке було, да, але треба щось робити. І от тому я вирішила іменно написати таку петицію.